Народження душі та Едем – такі скульптури з дуже символічними назвами стали новими прикрасами грецького парку. Серед учасників урочистого відкриття бронзових композицій був почесний громадянин Одеси, відомий меценат та засновник благодійного фонду, президент будівельної компанії «Гефест» Пантелеймон Бумбурас. Саме йому місто завдячує створенням грецького парку та його постійному розвитку. Меценат каже, що для нього продовжувати традиції славетних греків Одеси як маразлі – це справа честі. Важливо, що залишиться після тебе. Впевнений меценат. 2001 год я тратил 1 миллион долларов, сделали грецкие площади, мертвые феджоглу. Это большая работа тогда-то. Потом потихонечку. Вот это, что я хочу, что из меня, из моя семья, потому что эту деньги я могу дать моя семья. Понимаете, что осталось что-то, город, который нам кормит. И страна, которая нам кормит. И получаем для этого удовольствие. Моя мечта – одна школа большая. Подарить город. Но это нужно еще думать, еще решение будет через год, наверное. Но это для будущего и мечта. Одна школа примерно 10 тисяч квадратних метрів. Поки триває робота над майбутніми планами, тут і зараз зусиллями і допомогою Пантелеймона Бумбуроса грецький парк перетворюється у зону відпочинку світового рівня. Тут вже не вперше встановлюються композиції авторства одеського скульптора Михайла Реви. Найвідоміша – фонтан «Початок початків». А тепер рука майстра створила ще дві нові скульптури – «Народження душі» та «Едем». Майстер каже, що обрав скрипку для першої скульптури як глибокий символ музикальної слави міста. Одесса в мире известна Потемкинской лестницей, оперным театром и скрипичной школой. Ее знает весь мир. И вот это сочетание, вот это рождение души в виде скрипки, вы сейчас увидите, это вообще такая моя любовь к Одессе. Митець подякував Пантелеймону Бумбуросу за постійну підтримку та допомогу, які надихають продовжувати створювати вишукані скульптури для грецького парку. Сім'я Бумбурас каже, що постійно відчуває свою соціальну відповідальність перед містом та одеситами. Всі бізнесмени, в тому числі, несмотря, що говорять, працюють в тому числі для прибулі. Ну, знаєте, прибулі – це скоро забивається. Пройшов місяць, пройшов рік, десь потратили, десь інвестували. Это дает какая-то временная радость. А ты висей, как грецкий парк, это радость на века. Несмотря, что будет завтра, кто знает, как наш бизнес будет, как другие бизнес. Жизнь поменяется. Что поменяется? Экономика поменяется. Но это останется на века. Поэтому мы считаем, что это реально радость. Это когда бизнес могут отдавать такой результат, который останется не к себе только, а одесситам, а людей. Після урочистостей на маленькі гости чекав концерт з солодощами, веселими аніматорами та конкурсами. Свято стало ще одним подарунком одеситам від будівельної компанії «Гефест» та особистої президента Пантелеймона Бумбуроса. Нові скульптури, дитячий сміх, розмаїття квітів та дерев – найкраще свідчення того, що грецький парк вже давно став найулюбленішим містом відпочинку одеситів.